На балансі Свалявської територіальної громади наразі перебувають 11 закладів дошкільної освіти та 16 шкіл. Як повідомляє Іван Русин, заклади вони отримали у неналежному стані, тому почали вести роботи задля їх покращення. Зрозуміло, що на баланс міської ради нової новоутвореної територіальної громади перейшли і старі проблеми, які не вирішувалися протягом багатьох-багатьох років. Особливо це стосується сільських шкіл та садочків. В даний час активно працюємо по напрямку поточних ремонтів по закладах освіти, культури, закуповуємо меблі, різні засоби для покращення умов навчальних закладів, працюємо по пожежній безпеці і звертаємо теж багато уваги на такі різного роду типових проблем, які склалися на цей період часу. До початку поточних ремонтних робіт заклади перебували в не найкращому стані. Наразі в селі Драчино та Стройно тривають ремонтні роботи задля покращення умов перебування для малечі. Садочок із 48-го року, то можете собі представити, яка тут територія і яка тут будівля стара. І ми майже кожен рік почастково завдяки Свалявській міській раді робимо ремонти, благоустрій. На даний час вже всі групи відремонтовані. Таких нагальних дуже проблемно, то що у нас це вода, але це не тільки наша проблема, це проблема цілого села. Та найголовнішою проблемою для працівників садочків є не лише умови, а відсутність дітей. Багато з них відвідують навчальні заклади у Сваляві. А тут, в свою чергу, не вистачає підопічних. Якщо дітей не побільшає у закладах освіти, то деякі з них, ймовірно, потрібно буде зачиняти. Як бачимо, найбільшою проблемою для закладів освіти це є не поточні ремонти, це є наявність дітей. Як бачимо, дуже така нестабільна ситуація демографічна. І з кожним навчальним роком у нас дітей все менше і менше. І бачимо, що зараз не добирають групи по садочках, не добирають групи по закладах загальної середньої освіти, дуже погано. Ну, дуже надіюся, як мешканець громади, що ця ситуація покращиться, тому що якщо така ситуація продовжиться надалі, то ми, чесно кажучи, ці малокомплектні школи, треба буде робити оптимізацію. Наразі, окрім облаштування приміщень, суттєво потрібно зайнятися облаштуванням майданчиків та прибудинкових територій біля садочків. Кажуть, фінансування вистачає не на всі проекти, які заплановані. Фінансування подібних робіт проводиться в межах наявного фінансування. Звичайно, цього є замало, але стараємося економити, стараємося максимум вижимати із цього бюджету. Тому багато планів напрацювань на майбутнє. Надіємося, що наступному році, коли наш бюджет вже буде трошки більший, ми обов'язково приділимо ще більше уваги для цих закладів. В садочках кажуть, що до нового навчального року готові та з відкритими обіймами чекають на нових вихованців.